Програма навчальних зборів для командирів батальйонів та їхніх заступників дуже насичена. Серед них представники різних родів військ, і збір мав ознайомити з тим, як же воюють товариші по зброї. Відтак, за один день вони об'їздили майже весь полігон. Демонстрували комбатам, зокрема, як повинні взаємодіяти взводи у лісистій місцевості, як вести нічні бої, як діє снайперський підрозділ і ще багато чого. Щоразу інструктори наголошували, усе це не книжна наука, а знання і навички, набуті під час бойових дій на Сході. Війна внесла корективи у те, чому навчали раніше, навіть у роботу зі зброєю. Багато теж з бойового досвіду проводили збори, то сержанти, які залучалися, теж свого досвіду розказують. Коли в екіпіровці, коли на виході, то от використовують так. Ми з цього щось взяли, щось звідти, щось звідси. Ну і так вийшло. Така система. Влучний стрілець – так називається передова програма навчання автоматників. Її розробили з урахуванням досвіду військ НАТО. Її суть у тому, щоб розвивати снайперські здібності у підлеглих, які виявили до цього схильність. Працювати за нею можна не лише на полігоні, а й у польових умовах. Вуличні бої – один із найскладніших елементів військової науки. Під час навчальних зборів комбатам показали, як його відпрацьовують на нашому полігоні. А роблять це за допомогою пейнтбольних маркерів. На Сході ми маємо одну міську забудову, там агломерація переходить в іншу агломерацію. Тобто це дуже якби актуальна тема для занять саме військовослужбовців, щоб люди вже готувалися до цих складних боїв. Також видовищним стала демонстрація наведення переправи. Зробили це за усіма канонами, з розвідкою та димовою завісою. Це та інше для багатьох комбатів було в новинку. Тому, стверджують, подібні збори завжди корисні. За сьогоднішній день на цих зборах ми побачили дуже багато. Наприклад, от ззаді по нас машина для ведення інженерної розвідки. За службу я її не бачив ні в АТО, ні де. Участь наша в зоні АТО, вона також визначає певні недоліки. Ці недоліки ми поправляємо та покращуємо на таких же ж командирських зборах. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».